3D-моделювання, школа повного дня, хортинг, йога та IT-освіта з першого класу. Такі плани у стратегіях кандидатів на посаду директора Сумської школи номер 3. Там обирали нового керівника. Попередниця Ольга Волошина пішла з посади, бо стала заступником міського голови. Змагатися за посаду директора прийшли три жінки. Усі з педосвітою, були вчителями і заступниками директорів. Основні завдання я перед собою ставлю – це впровадження IT-технологій в навчально-виховний процес та вивчення декількох іноземних мов. Обрана модель, яку можна реально реалізувати саме в школі. Це IT-технології 4 напрямків – це веб-дизайн, архітектурне та ландшафтне проєктування, 3D-моделювання та IT в економіці та бізнесі. Основною стратегією розвитку цього навчального закладу я вбачаю у впровадженні інноваційного педагогічного проєкту школи повного дня. Тобто в першій частині дня діти будуть навчатися основним предметом, а у другій половині дня діти вже будуть під наглядом вихователя. Другою стратегією, яку я планую ввести в реалізацію плану розвитку закладу, це введення варіативного модуля «Хортинг». З чого воно йде, «Хортинг»? Від слова «Хортиця», де що там було на Хортиці? Згуртування козаків, так? Чим вони там займалися? Бойовим мистецтвом. Чому це бойове мистецтво не розвинути у нас в Україні? Моя стратегія полягає у тому, щоб з першого класу діти вчилися за програмою «Розумники». Це те, що діти будуть вміти користуватися комп'ютером, ноутбуком, планшетом, знаходити інформацію, її фільтрувати і знаходити саме необхідне, саме головне. Третя школа розрахована на 500 учнів. У цьому році за парти сядуть близько 100. Новий навчальний рік для них розпочнеться із новим керівником. Рекомендували на посаду директора Ірину Герман. Жінка понад 20 років працювала вчителем початкових класів, останній рік була замом директора 15-ї школи. Вона планує зміцнювати колектив педагогічний, а ми знаємо, що тоді, коли буде педагогічний колектив міцним, знаючим, тоді будуть і контингент учнів. Ми маємо ось буквально за менше кілометра на Прокоф'єва цілі мікрорайони. 6-та школа, 9-та школа, які найближче знаходяться, вони на сьогоднішній день не можуть прийняти такої кількості дітей. Тому, звісно, що дана школа буде як перспектива для навчання цих дітей. Після рекомендації комісії – остаточне рішення за обласним управлінням освіти. Маргарита Єрмак, Сергій Сурков. На часі новини.